58 катехеза. Божественні чесноти. Чеснота – це постійна схильність душі творити добро. Чесноти допомагають людині в усіх ситуаціях спонтанно вибирати те, що добре, праведне, вартісне в очах Бога і інших людей. Чесноти ми розділяємо на божественні і людські, моральні. Божественні чесноти – це віра, надія і любов. Ми називаємо їх божественними, тому що людина отримує їх як дар від Бога, без жодних її заслуг. Ці чесноти Бог вливає в душу під час хрещення, відновлює і зміцнює їх, коли людина приймає кожне таїнство. Кожний акт віри, надії, любові стає для людини можливим лише завдяки безпосередньому діянню Святого Духа. Божественні чесноти – передусім допомагають християнину виконати свою місію – бути світлом, сіллю, закваскою цього світу. Віра – це прийняття всією своєю особою Божого об'явлення. Це віра в благу вість про спасіння в Ісусі Христі, яку проголошує Церква. Це прийняття дороги спасіння, яку пропонує Бог. Надія – це сподівання на виконання Божих обітниць, даних нам в Ісусі Христі. Завдяки надії ми впевнені, що Бог пробачить нам гріхи, звільнить нас з рабства духовної смерті, виведе нас з кризових ситуацій, що не залишить нас в хворобі і смерті, і приведе до з'єднання з ним у воскресінні і вічному житті. Завдяки чесноті надії ми спираємось не на власні сили, а на силу Бога, для якого немає нічого неможливого. Любов – це дар закоханості в Бога, в Ісуса Христа, яка веде до цілковитого присвячення себе служінню Божому Царству, а також дає можливість віддавати своє життя заради ближнього, навіть ворога. Саме любов, присутня серед християн, є знаком для невіруючих, що Бог існує і діє серед людей.